26 листопада у Смілі відбувся заключний етап конкурсу на заміщення вакантної посади директора навчально-виховного комплексу «Лідер». Завданням конкурсної комісії, до складу якої увійшли освітяни міста, представники Черкаської райдержадміністрації, а також депутати Смілянської міськради, було обрати нового керівника навчального закладу серед двох претендентів. Попередні документи подали Світлана Сегеда, заступник директора Смілянської школи номер 4, донедавна методист метод-кабінету міського управління освіти, та Ольга Михальченко, вчитель музичного мистецтва, заступник директора НВК «Лідер». Відповідно до положення про проведення конкурсу, на кандидатів цього дня чекали різні випробування. Найперше їх перевірили на знання чинного законодавства. Лише впоравшись з тестовими завданнями і здолавши 50-відсотковий бар'єр, вони мали змогу перейти до наступного рівня. Тут вже претендент на посаду директора мали продемонструвати професійні компетентності шляхом вирішення письмового ситуаційного завдання. Примітно, що письмові роботи конкурсантів були закодовані, аби оцінки членів комісії були максимально об'єктивними. А ось презентації перспективного розвитку закладу, який вони прагнули очолити, були публічними і відкритими. Світлана Сегеда та Ольга Михальченко зробили акцент на перевагах та слабких сторонах функціонування закладу, що за доволі короткий проміжок часу об'єднав досвід і надбання трьох шкіл. Обидві розповіли, яких результатів прагнуть досягнути на керівній посаді. НВК «Лідер» – передовий інноваційний навчальний заклад міста та області зі сформованим власним сприятливим освітнім середовищем для виховання компетентного конкурентноспроможного випускника. НВК «Лідер» – науково-методичний центр для вчителів міста та області з питань формування сприятливого освітнього середовища на засадах нової української школи. Третє – досягнення прогнозованого результату якості освіти, коригування змісту та й технологій навчання з урахуванням індивідуальних особливостей учнів. Четверте – ефективна реалізація освітніх програм, що враховують і розвивають особистість, пізнавання здібності учнів та їх потреби, сприяють формуванню життєтворчих компетентностей вихованців. П'яте – це тісна співпраця з батьками при побудові змісту та вибору технології освітнього процесу, розвиток патріотичного та громадянського виховання, підвищення рівня безпеки учасників освітнього процесу. З метою удосконалення змісту та технології освітнього процесу планується облаштування лінгафонного кабінету та зеленого класу. Якщо з часом заклад стає академічним ліцеєм, то окрім цього постає завдання організації дослідно-орієнтованого навчання, основним складником якого є дослідницька діяльність здобувачів освіти. З'явиться можливість організувати профільне навчання відповідно до стандарту спеціалізованої освіти наукового спрямування. Це створення медіа-центру, організація на його базі постійно діючого навчального семінару з питань більш якісного дієвого використання ІКТ в освітньому процесі та з питань якісної дистанційної освіти. Зараз це дуже актуально. Запитання членів комісії стосувалося переважно безпеки учасників освітнього процесу, залучення позабюджетних коштів і, звичайно, перших кроків на посаді директора. Звичайно, будемо намагатися зробити все те, що у власних силах для того, щоб діти отримали якісну освіту. Перш за все, для цього, я вже говорила, аналізувала, у нас дуже гарний кадровий потенціал, тому що я називала вже ці цифри. І те, що будемо проводити навчання з вчителями для того, щоб покращити наш освітній процес. Це по-перше. По-друге, треба запровадити якісну систему внутрішнього моніторингу якості освіти. Для цього треба розробити і стратегію, в мене вже є напрацювання. Для цього потрібно, щоб працювала система доброчесності, академічної доброчесності, для того проводити моніторинги діяльності, навчальної діяльності учнів, моніторинг діяльності педагогів і моніторинг діяльності управлінської діяльності. А те, що діти наші беруть участь і в міжнародних конкурсах, і в різних заходах всеукраїнського рівня, ми це можемо побачити нещодавно «Голос України». Це вже говорить про те, що це величезний потенціал нашого закладу. Те, що буде найкраще, те, що ми маємо дітей адаптувати до життя і успішно проводити соціалізацію. Обидві конкурсантки достойно захистили власні презентації і гідно відповіли на усі запитання членів комісії. Тож інтрига, хто ж набере більшу кількість балів, зберігалася аж до кінця конкурсу. За перше завдання, за перший етап – це тести, які ви писали.
Михальченко Ольга Петрівна отримає 5 балів. Сегіда Світлана Вікторовна отримує 4 бали. По другому завданню, це ситуаційний план, ситуаційне завдання, Михальченко Ольга Петрівна отримує 3,3 бали, середній бал. Сегіда Світлана Вікторовна отримує 3,9 балів. Тут все ясно. І по третьому, по презентації, у нас Михальченко Ольга Петрівна отримує 7,9 балів. Сегіда Світлана Вікторовна отримує 8,1 балів. За підсумком цих трьох етапів, Михальченко Ольга Петрівна отримує 16,2 бала. Сегіда Світлана Вікторовна отримує 16 балів рівно. Таким чином, подальшу долю закладу і ім'я нового керівника вирішили лише 0,2 конкурсного бала. Новим директором НВК «Лідер» стала Ольга Михальченко. Звичайно, це у мене перший досвід, але це не перший конкурс в моєму житті. Я коли в 2013 році стала лауреатом всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», зайняла друге місце, то я покляла, що більше ні на які конкурси я не піду. Ну от, як кажуть, ніколи не говори ніколи. Да? Ну, от так от трапилося, що... Що вас сподвигло на цей крок, скажімо? Ну, звичайно, я 27 років працюю в цьому закладі. Я є патріотом 5-ї школи, лідера. Я просто не могла не піти на директора цього закладу, звичайно. Я вже в такому, скажімо, віці, з таким стажем відчуваю вже, що зможу організувати і подальшу роботу нашого закладу. Я відчула величезну підтримку батьків, величезну підтримку педагогічного колективу. Зараз мене там чекають в закладі, зараз поїду до них. Ну, звичайно, будемо працювати. Сказали педагоги, Ольга Петрівна, будемо виконувати все, що скажете.